Пиши. А на голову. Курочка чи що? Без курочки. Просто жилет. Та чого тут він? Не скажу взагалі. Добрий день. Сам Київ. Ось такі речі. Цепочка отака може перекоситися. І сюди на мене глянь. Сьогодні ви зможете оглянути спецзасоби, які може застосовувати поліція. Ознайомитися із специфікою роботи кінологів та службового пса. Побачити наочні особливості специфіки роботи поліцейського криміналіста. Ознайомитися з технічним оснащенням службових автомобілів. Хочу привітати вас, любі діти, з вашим святом. В першу чергу хочу вам побажати щасливого та радісного дитинства, щирих посмішок на вашому обличчі, міцного здоров'я, здійснення всіх ваших мрій та побажань. А головне – нашої спільної мрії, мирного неба над головою, а також скорої перемоги. Ви, дітки, ви наше майбутнє нашої держави, яке формує сьогоднішнє сьогодення. Також наполегливо оволодівайте знаннями, творчо мисліть, розвивайте свої здібності, щоб стати гідними громадянами України. Доброго здоров'я! Ми вітаємо!